Народний фронт пропонує у вівторок проголосувати усі кадрові рішення. Це стосується і відновлення коаліції, голосування за нового прем'єра та склад Кабінету міністрів, і наголошую, невідкладного внесення подання на нового генерального прокурора України. У вівторок ми повинні вирішити всі кадрові питання з новим Кабміном, новою програмою дій та новим генеральним прокурором. Інакше можемо злетіти в нікуди саме в День космонавтики.